Це тільки початок великої роботи. Вже незабаром надвірнянці забудуть про калюжі у своїх дворах. Міська рада укладає бруківкою бічні вулички, провулки та двори. На всі ці роботи йдуть кошти з міського бюджету. Орієнтовна площа мощення бруківки на цій території становить близько 500 метрів квадратних. На багаточисельні звернення і прохання мешканців за останні два роки ми відгукнулися і знайшли бюджетні призначення на останній сесії. І проводимо роботи в борг для заміни застарілого асфальтного покриття при будинковій території княгині Ольги 7 орієнтовною площею біля 500 квадратних метрів. Якщо взяти в цілому, то вартість всієї прибудинкової території буде складати біля 1,5 мільйона гривень. Ми знайшли частково бюджетні призначення в сумі 195 тисяч і почали від мощення бруківки, від тротуарів, міжбудинкових проходів і проїздів, які сьогодні в такому занедбаному стані. Виходи з під'їздів, пішохідні доріжки, щоб ми могли з'єднати виходи тротуарів і пішоходів з вулиці Княгині Ольги до прибудинкової території і до вулиці Котаревської. Практично 174 багатоповерхівки від 3 до 9 поверхів потребують заміни прибудинкової території. Всі вони були збудовані під час будівництва будинків і сьогодні мають непристойний вигляд. І розуміє надвірнянців, що якщо ми робимо прибудинкову територію Котляревської, чи Крушельницької, чи Меркача-Ремшини, чи Ломоносова, чи центральної частини, чи стратегічного проходу, наше завдання якомога більше за рік зайти у кожний двір. Оновлення прибудинкової території по вулиці Княгині Ольги – це не єдиний будівельний майданчик у місті. Мощення бруківки триває і у мікрорайоні Руднєва по вулиці Марка Черемшини. Там проводять укладання доріжок. Міський голова каже, будівельний матеріал високої якості, тому таке оновлення служитиме надвірнянцям ще багато років. Справа в тому, що частину робіт ми зробили у вересні 2015 року на клопотання і побажання жителів мікрорайону Меркача-Ремшини 8, 10, 12. Ми в цьому році зробили це вже третій об'єкт. Раніше ми зробили в Меркача-Ремшини 10 прокладання стратегічного проходу вартістю біля 70 тисяч. Також зробили в борг і у червні-липні 2015 року зробили мощення тротуарною бруківкою тротуару пішохідної зони за адресою Меркача-Ремшини 12. Стараємося почути кожного надвірнянця і зробити більш-менш сприятливі умови для того, щоб людина, яка живе багатоповерховому будинку, могла належно вийти з будинку, зайти, провести дітей, старших батьків і при тому мати належну прибудинкову територію. На Марка Черемшини встановлено і дитячий майданчик. До цієї справи, каже Зіновій Андрійович, долучились і активні надвірнянці. Подібні майданчики міська рада планує встановлювати і надалі, адже здоров'я та розвиток малечі – це запорука успіху не тільки міста, але й держави в цілому. Підходимо до житлових будинків, в першу чергу там, де виховується не одне молоде покоління, яке є і саме присутнє в цьому будинку житловому, але, по-друге, що вони трошки віддалені від дитячих майданчиків, які розміщені в дошкільних навчальних закладів. В мікрорайоні Руднєва по Меркача-Ремшини ми в цьому році встановили. Плануємо встановити в цьому році ще один додатковий майданчик, але приємно те, що окрім того, що міська рада встановлює ці дитячі майданчики, до цього залучаються інтенсивні жителі і активні жителі нашого міста, які хочуть, щоб ці дитячі майданчики саме були на цьому мікрорайоні. Прикро те, зізнається міський голова, що з будівельних майданчиків ночами зникає бруківка. Такі випадки почастішали. Тому міською радою будуть проводитись всі відповідні заходи, щоб піймати злодіїв. Дивує думка окремих надвірнянців, які роблять це для того, щоб той будівельний матеріал, який завозиться напередодні і проводиться підготовчі роботи, пропадав з місця будівельних майданчиків. Практично на кожному будівельному майданчику, кожного дня, кожної ночі пропадають будівельні матеріали. Бували випадки, де за одну ніч від 2 до 5 квадратних метрів бруківки без транспорту, ручним методом, в тачках жителі нашого міста просто викрадають. Я вважаю, що чужий сюди не прийшов, і замість того, щоб дбати і оберігати майно громади, і думати про те, щоб та бруківка була вкладена в то місце, де зруйновано часом і історію, вони викрадають цей будівельний матеріал. Тому закликаю активних учасників
громадського руху на території нашого міста, жителів мікрорайонів Ломоносова, Руднєва, центральної частини міста, там, де зберігаються і привозяться напередодні мощні бруківку будівельні матеріали, дбати про майно громади. Там, де є зруйновані прибудинкові території, ми у 2016 році, згідно календарного плану і графіку, будемо заходити в ті прибудинкові території, де практично зруйновані. Хочу наголосити про план на 2016 рік, це Котаревського 5, це Мазепи 31, це Кості Левицького 3. Ну, визначиться біля 10 прибудинкових територій, які ми будемо капітально відремонтовувати.